Подаж, Господи, усопшим рабом Твоим преснопамятным, вождям и воинам за веру Отечества на поле брани, жизнь положивших, от раны голода скончавшихся, у пленении горьких работах, невинно мучених и убиенных, и всім, побіди ради потрудившимся, і всім воїнам армійського корпуса Людвіга Свободи, в котрому 95% воїнів було русинів. І всі ті наші браті-русини, котрі освобождали Київ і всі города нашої держави, і сотворієм вічною пам'ять. Христос воскрес із мертвих, смертю із мироправ, Ісус ще ворових дарував. Істинний Бог наш молитвим причисти своє матері, святих славних сихвальних апостолів, святого великомученика побідоносця Георгія, святих у землі руській просіявших і всіх святих землі Карпаторуської, помилуйте і спасет нас, як благ і чоловіколюбицем. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!